У нас було таке сподівання, що коли ми вступимо в об'єднану громаду, то буде якісь здвиги, значить, на улучшення качества нашого життя. От. Але півсроку пройшло, і восени не там. Ні копійки, значить, грошей на наші села не виділяється, ні на що. Ні швидка, ні поліція, ні пожежні, ні ті самі. Не за хлібом сходити неможливо. Цей смітник з кожним днем збільшується. З боку громади, з боку голови громади, ніяких дій не зроблено. Оце неділю не було, зовсім води не було. От, розумієте, як жити? З 22-го року у нас в громаді залишилося кошти вільного залишку 40 мільйонів. Хіба нельзя було зробити щось для громади? Нам, практичним психологам, логопедам нашої громади, не заплатили кошти ще з грудня минулого року, 22-го. Ми зверталися до директорів шкіл, директори набирали Антоніну Степанівну Кощій, сказала, в чому я винна, якщо не прийнятий бюджет. Того він не приймається по тій простій причині, що немає прозорості. Степанівська громада єдина в Україні без бюджету. Це безпорадність чиновників, байдужість громади чи цілеспрямоване її знищення? Ця тема буде предметом обговорення на черговій експертній думці.